Зірка серіалу «Гра престолів», британський актор Кіт Гаррінгтон таємно проходить лікування в реабілітаційному центрі. Там виконавець ролі Джона Сноу намагається побороти алкоголізм і стрес через закінчення телешоу. Про це повідомив британський таблоїд із посиланням на близького акторового друга. За його словами, закінчення «Гри престолів» сильно вдарило по Кітові. Він зрозумів, що те, над чим він так старанно працював останні 8 років, завершилось.